Раніше я Щебані і Казімір Жеглин. Ми мислішми камізелька кульотворми. Називано мені польським Едісоном Леонардо да Вінчі з Галіції. Звемо ще Кажімир Зеглин. Я там законник я Веноласов, що ще борцов самовки. Віддяла! А для чого не стріляла? Да, патрон. Не знаю, його запугать. То наладуй го. Так, напевно. Так, як і поналази, в домішній, чи знай науковці.